З 20 червня, відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради, в Івано-Франківську ціна за проїзд у громадському транспорті зросла з 10 до 15 гривень при оплаті готівкою. Оплативши банківською картою або через QR-код, можна проїхати за 12 гривень. За карткою «Галка» вартість квитка становить 10 гривень, а за студентською – 8. Міський голова Руслан Марцінків під час прямого етеру на Facebook-сторінці сказав, що здорожчання вартості проїзду є вимушеним рішенням. Бачимо, по всіх містах відбулося такі рішення. У Львові вже вартість 20 гривень, у наших сусідів по 14 гривень сьогодні готівкою. Тому десь вимушене рішення, яке ми змушені прийняти для того, щоб утримати комунальний транспорт. У коментарі Суспільному начальник управління транспорту та зв'язку міської ради Андрій Гіглюк сказав, що вартість проїзду підняли, бо здорожчали ціни на електроенергію, паливно-мастильні матеріали і запчастини. Ми запитали жителів Франківська, як вони ставляться до здорожчання вартості проїзду в громадському транспорті. Місцева жителька Ірина Дзюба каже, що автобусами їздить майже щодня, розплачується переважно готівкою. Так повинно бути, тому що зростають ціни на бензин, відповідно мусить зростати ціна на проїзд, інакше неможливо. Людмила Хвостик каже, що транспортом користується приблизно 10 разів на тиждень. Розраховується карткою «Галка». Нормально, ну я це розумію, що енергоресурси здорожчали, і це вимушений крок влади. Олена Верстяк родом з міста Марганець Дніпропетровської області. Жінка говорить, що там вартість проїзду становить 15 гривень. У Франківську Ольга користується карткою «Галка». Але в нас місто маленьке, Франківськ трохи більше. А тому, ну, не знаю, по коштах воно вдарить по карманах, а так загалом, то мені нормально. Я їжджу на роботу і додому, тобто я кожного дня користуюсь. Більше карткою «Галка». Трошки буде нам складніше, бо легше було, наприклад, дати решту рівно. А так треба буде зараз шукати по 5 гривень і тому подібне, але ну нічого, мусимо звикати. Мусимо звикати, мусимо миритися, не забуваємо, що в нас війна. Дякуємо Збройним силам, що ми працюємо, що ми їздимо на роботу. Зі слів міського голови Руслана Марцінківа, безкоштовно в комунальному транспорті зможуть їздити учні, пенсіонери та пільговики. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.